Ярмарок вакансій 2024 стартував просто небо перед драмтеатром в Ужгороді. Другий рік поспіль у такий спосіб представники найбільших підприємств Закарпаття, як виробничого навчального спрямування, так і сфери послуг, у тому числі релоковані, напряму інформують про свої пропозиції шукачів роботи. Маємо дуже хороший досвід. Ми завдяки попередньому ярмарку поповнення в команді наших айтішників, що для нас було дуже важливо і дуже критично. Зараз ми презентуємо нові вакансії. Ми потребуємо фахівців та менеджерів по роботі зі споживачами. Також нам потрібні юрисконсульти. Але найголовніше, що ми орієнтуємося також на те, що потребуємо працівників по різних районах області. І в тому числі орієнтуємося зараз на ветеранів. Пропонуємо не тільки хороші умови, стабільну роботу, тому що ми є стабільною компанією, яка не перший рік працює. Пропонуємо офіційну, прозору зарплату, відпустки і всі інші переваги. Минулого року після релокації на Закарпаття ми брали участь вперше, і відповідно за цей час нам вже вдалося працевлаштувати близько 500 людей. Із них, до речі, майже чверть – це місцеві працівники. І сьогодні ми тут, оскільки шукаємо нових однодумців, адже наша ціль – це 1500 працюючих. Маємо потребу в електрозварниках, на автоматичних та напівавтоматичних машинах, слюсарів, тому думаємо, що тут хтось до нас долучиться. Активно беруть участь у подібних заходах державні установи, громадські організації, в тому числі й міжнародні. Пропонуємо жінкам розвиватися, відкривати власну справу. Ми маємо можливість надавати міні-гранти. Щоквартально ми надаємо 2-3 жінкам по 50 тисяч гривень на відкриття власної справи. Вже ми 8 жінок нас вже отримали такі міні-гранти, вже розпочали свою справу. Під час війни саме на самозайнятість, оскільки не всі жінки можуть себе знайти саме за своєю професією тут. Ну і також рівень заробітних плат не всіх влаштовує, тому ми пропонуємо саме такий варіант самозайнятості. Допомагаємо у написанні бізнес-плану, допомагаємо поданні грантової заявки, навчання у нас, тренінги. Пропонуємо до нас прийти на роботу лікарем, фельдшером або водієм. У нас великий колектив, взаємодопомога, цікава робота. Долучилися до ярмарку вакансій і навчальні заклади. Пропонують не тільки отримати затребувану на ринку праці професію, а й налагоджують зв'язки з підприємцями краю, аби направляти випускників до них на практику та роботу. Готує спеціалістів, молодших фахових бакалаврів за трьома напрямками. Інженерія програмного забезпечення, будівництво та цивільна інженерія, електроенергетика, електромеханіка та електротехніка. Більше всього користується у нас електрик і програміст. Трошечки гірше будівельник, ну і галузеве машинування, технік-технолог менше йде. Але на даному етапі є дуже велика потреба у технологах і у будівельниках. На затребування ринку праці це є сфера обслуговування, є кухарі, пекарі, кондитери, офіціанти, бармени, де наразі ми сьогодні і презентуємо майстер-класами, що абсолютно спокійно кожен з найпростіших речей може створити шедевр, створити смачне. І це ми сьогодні презентуємо, хочемо показати. Понад півсотні учасників ярмарку вакансій цьогоріч, хоча заявок було більше. Організаторам довелося обирати через обмеженість локацією. Мета заходу – це, щоб стимулювати ринок праці і створити таку платформу, щоб один на один, як шукачі роботи шукали, так і ті, хто пропонують вакансії, щоб відразу вони могли ознайомитися з тим ринком праці, який існує, і не їздили на підприємство, а тут відразу вони могли написати і резюме, тут ми відразу могли познайомитися з дійсності із пропозиціями, які є, поговорити із працедавцями і прийняти вже рішення остаточне, навіть тут вже. Ярмаркове містечко працюватиме з 11 до 16 години. Для відвідувачів доступна вся інформація про свіжі вакансії.